Аварійний гуртожиток під наглядом, а студенти під соціальним захистом. Будівля Дніпровської політехніки, яка в результаті сувних процесів почала тріскатися та ледь не рухнула, на контролі міської влади. Наразі замовили проведення двох експертиз вартістю в 1 мільйон гривень. Проаналізують ґрунт на прилеглій території, аби з'ясувати причину аварії. Для чого ця експертиза? Що подалі, як відновлювати, як стабілізувати, як відновлювати цю будівлю, розумієте? В 2016 році компанія «Лімак», яка будувала, вона зробила замовлення архітектурної академії, там відповідно у них є товариство, яке цим питанням займалося, щоб вони дослідили стан ґрунтів. Ті дослідили, і висновок був нормальний, тобто, бо їм ніхто не дозволив займатися, наприклад, там земляними роботами і так далі. Як воно, що змінилося, ми не можемо сказати, бо це геологія, це гідрогеологія, я не можу так сказати, я не спеціаліст, але ми чекаємо результату експертизи. 263 студенти вже мають житло, їх поселили до інших гуртожитків. Однак без помешкання лишаються ще 125-ро. За словами ректора вишу, вільні місця в інших гуртожитках ще є, тож всі будуть із дахом над головою. Також у студентів є можливість триразового харчування, яке оплачує університет. Крім того, кожен отримає по 2,5 тисячі гривень з міського бюджету. Більшість їх знаходиться в першому гуртожитку, і сьогодні на рівні більше 43 кімнати потребують серйозного ремонтних робіт. Ці ремонтні роботи почалися активно з понеділка, і сьогодні силами господарської частини університету за підтримки добровільних студентів ця позиція буде розширена. Студенти, в свою чергу, розуміють обставини ситуації та вдячні за підтримку місту та університету. Всі пішли люди до першого гуртожитку, до третього, до четвертого, до п'ятого. Основну хвилю прийняв перший гуртожиток. Студентів було поселено до 6-го поверху, але 6-й поверх не експлуатувався декілька років, тому всі меблі всі привозили в той же день, матраси, ковдри, ліжка. Я нахожусь на даний момент в першому общежитті, проживаю, повністю составляємо списки, заходимо в кожну кімнату, составляємо списки, що кому потрібно, тапочки, там, засоби гігієни і так далі. Тож, поки що залишається очікувати на висновки експертів, аби дізнатися причину аварійного стану будівлі та відновити гуртожиток. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Юлія Мельниченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».